you <smart noise> Привіт, друзі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропоную вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Телеканал прямий видалив з YouTube та Facebook запис інтерв'ю колишнього генпрокурора Луценка, ведучим Тарасу Березовцю та Пітеру Залмаєву, яке вийшло в ефір телеканалу 28 травня. Повідомив присвячений змі сайт «Детектор Прес-секретарка Луценка Лариса Сарган відмовилася прокоментувати західне від причину видалення відео інтерв'ю. Також не дали офіційних коментарів і у редакції прямо водночас у плейлісті програми The Week на YouTube, у якій був гостем Луценко, доступ до відповідного випуску програми заблокований. А от телеграм-канал Телекашмар оприлюднив уривки видаленого ефіру. Зокрема, у своєму інтерв'ю Луценко згадав про плівки Медведчука. Він фактично підтвердив, що записи розмов, які фігурують у кримінальному провадженні щодо голови політради ОПЗЖ Медвечука, правдиві. Водночас Луценко заявив, що записи розмов Медвечука були зроблені таємно одним із посадовців СБУ. За його словами, у Ця тому роках генпрокуратура не знала про жоден із цих записів. Луценко також повідомив, що мав розмову зі своїм попередником генпрокурором у 2014-2015 роках Яремою, який також сказав, що нічого не знав про записи. Ці плівки не були відомі, і в СБУ взялися вони з рук з людини, яка працювала на високій посаді, та записувала для себе. Наразі ця людина працює в адміністрації президента України та використовує ці плівки у своїх політіграх. Наголосив Луценко й додав, що ця людина досі працює в офісі президента. Крім того, Луценко. Розповів, що під час президентських виборів в Україні зафіксував слова Медведчука, які межували з державною зрадою, та відправив їх на експертизу. Без експертизи не можна пред'являти підозру ні, тим більше обвинувачення. Після цього зміна влади і на два роки усе замерзає. Два роки нікого це не цікавить. Єдине позитивне, що Зеленський зробив за два роки, це скористався санкціями РНБО та рішенням, яке ще при Порошенкові рада нацбезпеки ухвалила та остаточно закрив три телеканали. Варто зауважити, що частина записів, які оприлюднили журналі. Алісти проєкту «Бігуз.Інфо» інфо указують на зв'язки Медведчука з Порошенком, бойовиками та російськими чиновниками. Зазначається, що Медведчук співпрацював з Порошенком від початку президентства. У розмовах він запевняв, що здатен впливати на президента України. Зокрема, він заявляв, що передасть погрози бойовиків Порошенко щодо імовірного знищення колони української бронетехніки, якщо її просування не зупинять. Сам Медведчук заявив, що вів переговори з бойовиками ОРДЛО, бо його на це уповноважили з ВО президента Торчинова пізніше. Порошенко зазначимо, журналіст розслідувач Денис Бігус отримав записи телефонних розмов медведчука з бойовиками за чотири роки. Він з колегами опублікував уже три частини розслідування. Анонсував ще й четверту. Наступний випуск буде присвячений розмовам про полонених. Бігус додав, що усе, що підтверджується плівками, ставить велике питання про те, для чого у цих переговорах був потрібен медвечук. За якогось біса медвечук виник у переговорах по вугіллю газу і трубі. Величезна частина цих переговорів відбувалася значно раніше ніж його офіційно. Ну, представили переговорникам щодо обміну полоненими. Денис Бігус розповів, що жодної серйозної реакції чи його оточення він не почув. Окрім тези, це усе неправда. Наразі нічого предметного щодо жодної частини з того боку не пролунало. У мене є таке обережне припущення, що, мабуть, і не пролунає, запевнив журналіст. Це історії, які обговорювали п'ять років тому. Їх якось згадували, писали, намагалися розслідувати, ставили політичні силі Петра Олексійовича запитання. Відповідно, ми зараз просто підтверджуємо ті речі, про які говорили ще тоді, і зараз. Не лише про вугілля, а геть про усе підсумував бігус. На цьому у мене все підписуйтесь на канал Блох Разумовського. Підписуйтесь на його телеграм. Тисніть на дзвіночок. А також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.